We have a lot of technology, we have a lot of games here. Тут дуже багато технологій, багато ігор, але так само ти бачиш людей, які просто тут зависають і проводять час, і ігри, вони вже не мають такої великої важливості, адже люди приходять сюди для того, щоб просто проводити час. Вони приходять сюди для того, щоб зустрітися з іншими людьми, провести час, і це створює якусь атмосферу. Коли ти йдеш до саду, до парку, тематика цієї інсталяції – це сад, власне, і от дуже-дуже круто те, що нам створилось, нам вдалося створити цю атмосферу саду. Ти просто заземлюєш людей в хорошому сенсі цього слова. I mean, we should not fuck around with our world, you know? This is very important. Нам не варто загравати з цим світом. Це дуже важливо. Нам треба піклуватися про те місце, де ми живемо. Для мене, приміром, не опція звалити на Марс. Для мене мій варіант це лишатися тут, де ми є. Для мене віртуальна реальність – це дуже важлива річ. Для мене це було почасти експериментом, але почасти я хотів повернути, порівняти це із залежністю, коли люди курять опіум чи приймають наркотики, які, як змінюється твоє сприйняття. А у віртуальній реальності ти можеш просто лягти, ти можеш з ними співпрацювати, можеш мріяти, це сон, це як сон. Це сон. Так, я був доволі втомлений. У мене траплялися приступи паніки. І я дуже вдячний моїм помічникам, які зі мною були після цього. І у мене два було чи кілька таких приступів. Перший стався після 25 годин. У нас так само був ще VR-чат. Це була соціальна платформа. Я зависав із людьми, вони розповідали, а вони вдалися так само, як я. Я носив такий фріковий рожевий костюм. Дуже складно полишати своїх друзів з віртуальної реальності, тому що у нас вже ми з ними провели багато часу разом, і ми з ними у нас вже було багато спільного. І доводилося облишити їх і повертатися до справжнього світу, до реальності, де в тебе також є знайомі люди, друзі, з якими ти говориш. Це було теж було доволі складно, але я просто зірвав окуляри і побачив купу людей. Я вижив 40 годин, мені дуже пощастило. І дуже цікавий досвід – це коли ти знімаєш ці окуляри після 40 годин у віртуальній реальності. Це як наче свіжий вітер дме тобі в очі, і мені дуже сподобалось. Фестиваль Amaze ми проводимо в Берліні з 2012 року, і він дуже сильно змінився, тому що спочатку уся індустрія і все сприйняття людей, людей, які роблять ігри, воно, фестиваль був сконцентрований на цьому. А згодом люди почали робити інтерактивні ігри. Зараз дуже багато ігрових двигунців, які ти можеш використовувати для створення ігр. І це дуже спрощує процес, і це дуже приємно за цим спостерігати, адже багато людей намагаються тобі щось показати, розповісти через ігри, розповісти якісь історії. Зараз це середовище перетворилося на щось типу мистецтва, це вже не розваги. І саме цим Amaze зараз є.
Розробники ігор зараз, які приходять на фестиваль Amaze, вони справді викладаються і вкладаються у ті ігри. Вони пояснюють ті ідеї, які для них дуже важливі. Це для них мистецтво, це дуже подібне до мистецтва, і це мені дуже подобається, і це рухається в дуже-дуже правильному напрямку. Це дуже хороший час зараз. I mean, technology can be used for good things. Technology can be технології можна використовувати для хороших і для поганих речей. Можеш маніпулювати людьми. Можеш затьмарювати їхній розум, але моя ідея полягає в тому, що технології треба використовувати для того, щоб дати людям доступ до чогось, чого в них ще не було. Приміром, у них немає грошей на подорожі, чи в них немає грошей на те, щоб йти в школу, але за допомогою технологій ти можеш їм дати доступ до знань. Інтернет — це просто фантастична штука. Ти можеш сам навчатися, тобі не треба йти до школи. Ти просто йдеш на YouTube чи інший сайт і сам навчатися. І це мені дуже подобається в технології. А ігри — це засіб комунікації, це медіа, за допомогою яких ти можеш навчатися у дуже позитивній, у дуже позитивному середовищі. Це цікаво, і водночас воно тобі багато пояснює. Наприклад, те, що програвати — це не так погано. І ігри показують те, що боятися, наші страхи — це дуже важливо. Мистецтво допомагає іграм зробити справжні цікаві середовища, такі самі як театр, кіно. Так само і ігри, за допомогою них люди зараз можуть розповідати історію. Я не говорю зараз про рекламу, я говорю про інші речі. Я говорю про мистецтво та культуру.